Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Літо в розпалі. Дехто вже відправився відпочивати. Хто ще чекає на таку приємність? А от міжнародні автоперевізники продовжують працювати. Долаючи масу перепон, переборюючи численні труднощі, втім і в нашого брата випадає нагода на сякий такий перепочинок. Це про те, що вже на початку липня в Україні відновиться конкурс водійської майстерності. Так-так, друзі, наше улюблене дійство повертається. Вже на початку липня перший регіональний етап конкурсу прийме Вінниця. Причому, зверніть увагу, правила конкурсу цього разу 100% відповідатимуть європейським вимогам. В наступному випуску нашого тележурналу ми детально познайомимо вас із змінами формату конкурсу. А поки що давайте просто переглянемо коротенький відеозвіт з попередніх змагань. Переглянемо і згадаємо найсильніших, найвправніших і найдостойніших водіїв. Детально про нові правила цьогорічного конкурсу водійської майстерності ми розповімо наступної суботи. А зараз я пропоную невеличке тестове запитання. А чи могли б українські водії претендувати на призові місця, якби в них не було змоги оновлювати свою техніку? Звісно, не могли б. Сьогодні, покупаючи машину, ту ж саму машину для оновлення рухомого складу Євро-5, ми маємо заплатити БУшну машину, я кажу, тому що я не думаю, що в змозі багато хто може купити нову машину. Ми сьогодні маємо заплатити мито 10%, додаткове мито 5%, ПДВ 20%. Тобто разом составляє 35%, якщо додати ще туди різні платежі, банківські послуги, то й 36%. В нашому регіоні менше 10% і більше 50% автомобілів старше 50 років. Тобто ми сьогодні, в ближайшее время, якщо не будемо обновляти подвижний состав, нас просто не пустять в Європу. Но причина здесь какая, почему мы не можем? Первых, кредиты. Во-вторых, стоимость валюты. Можливість українського перевізника купити трьохрічну машину, да, у два рази більше, а то більше до раз, чим купляти нову. І тому зараз стоїть питання добитися Євро 5 і вищий стандарт, бувши вживані нульову ставку ввізного мита. Во многих уже, особенно это касается Австрии, несколько земель Баварии, и эта тенденция увеличивается. Въезд автомобилей уже экологических пускают не ниже Евро 4, Евро 5, и сейчас уже, понятное дело, пошли Евро 6. Ось так, панове, і живемо. Постійно чекаємо на краще. Втім, ви знаєте, саме цими днями в Києві відбувся 4-й українсько-шведський бізнес-форум. Подія доволі знакова для вітчизняних підприємців загалом і для міжнародних перевізників, зокрема. Форум організовано за підтримки посольства Швеції в Україні та бізнесових кіл скандинавської держави. За словами організаторів, сьогодні Швеція надає вітчизняному урядові допомогу на суму 25 мільйонів євро. Окрім того, шведські компанії, які присутні на ринку України, не тільки очікують отримати зиск від своєї роботи, а й несуть передові ідеї, технології та інвестиції в Україну.
До Києва прибуло понад 25 потужних шведських компаній, серед яких виробники вантажної техніки. Саме вони найбільше зацікавили міжнародних перевізників нашої держави. Вони ж бо подекуди невідкладно потребують оновлення власного рухомого складу. Компанії-виробники детально ознайомили гостей форуму зі своїми новинками, а головне – продемонстрували переваги своєї продукції та найновіші сталі транспортні рішення. Так трапилося, що нинішній тиждень видався доволі знаковим для бажаючих придбати нову техніку. У містечку Гостомель неподалік Києва відбулось традиційне DAF-дилер автошоу. На українських теренах цей форум відбуватиметься вже 18-й раз. Однак щороку організатори радують своїх відвідувачів чимось оригінальним. Не стало винятком і нинішнє автошоу. Цього разу головна увага до новеньких тягачів DAF XF екологічного стандарту Євро 6. Цей автомобіль увібрав у себе усі технічні переваги попередніх моделей. Звісно, не обійшлося і без новацій. Головне ноу-хау – екологічний двигун, котрий дозволяє вберегти довкілля від забруднення та неабияк економити пальне. Цього року представлена нова серія автомобілів, які ми вдосконалили порівняно з минулим роком. Вони оснащені цілою низкою нових систем, які допомагають водієві під час керування. Більше того, зараз ситуація така, що згадані мною новації дозволяють економити пальне приблизно на 3%. Організатори DAF Dealer Автошоу врахували й те, що в Україні усе ще дозволено реєстрацію вантажівок нижчих екологічних стандартів. Саме тому на виставці можна було ознайомитися із іншими зразками вантажної техніки DAF, які вже кілька років не втрачають популярності серед міжнародних автоперевізників. Для європейських компаній станом на сьогодні немає іншого виходу, як працювати з автомобілями екологічного стандарту Євро 6. Але для українських фірм усе ще є можливість працювати з машинами Євро 3, Євро 4 та Євро 5. Втім, для тих компаній, котрі займаються саме міжнародними перевезеннями, а відтак часто їздять до Європи, попит на автівки Євро 6 теж зростає. Вони, як і перевізники з інших держав, менше сплачують за користування автошляхами в Європі. Під час автошоу його учасники виявили неабиякий інтерес до нових зразків автотехніки. Розробники представили також якісну сферу послуг, повний сервіс та фірмові запасні частини. Усе це представники компанії-виробника та його офіційних дилерів пропонують своїм потенційним клієнтам. І щиро сподіваються, навіть попри нинішні кризові часи, попит на них принаймні не зменшуватиметься. Ну, а тепер я пропоную вам переглянути найсвіжіші транспортні новини від служби інформації «Укравтоконтиненту». Федеральна митна служба Росії поновила взаємодію з Національним гарантійним об'єднанням АСМАП Російської Федерації в рамках чинної угоди від червня 2004 року. Як сказано у повідомленні, розміщеному на сайті Української асоціації, листом від 10 червня російська митна служба відкликала своє повідомлення про розірвання цієї угоди з АСМАП Росії. На сьогодні триває робота з визначення переліку пунктів пропуску через державний кордон для застосування процедури міжнародних дорожніх перевезень. Щодо подальших рішень Федеральної митної служби Росії, АСМАП України обіцяє повідомляти додатково. Міністерство інфраструктури оприлюднило проект закону України про приведення законодавства у сфері автотранспорту у відповідність з актами Європейського Союзу. Відтак, кожен перевізник має змогу, ознайомившись із цим документом, запропонувати свої зауваження до нього. Надсилати пропозиції можна до 30 червня до секретаріату АСМАП України. Відповідно до повідомлення служби автомобільних доріг у Львівській області, у зв'язку з початком проведення ремонтних робіт на низці автошляхів вводиться тимчасове обмеження руху вантажівок загальною масою понад 20 тонн. Такі обмеження діятимуть на трасі Мукачево-Богородчани-Івано-Франківськ-Рогатин-Львів. Інформацію про те, як краще здійснити об'їзд, можна отримати на сайті АСМАП України. На початку нашого випуску я надаремно згадав про літо. Адже ця пора року стає гарячою ще й для студентів. Скажімо, в Національному транспортному університеті нині пора захисту магістерських робіт. Як завжди, наш НТУ відзначився духом новаторства, реформ та європейського вибору України. Чому? Ну, а зараз дізнаєтеся. Процедура захисту магістерських робіт в режимі відеоконференції –
це новаторський проєкт НТУ, спрямований на втілення Болонської декларації, нового законодавства України про вищу освіту, впровадження європейських освітянських норм та інтеграцію українських вишів. У даному випадку знання майбутніх магістрів вчені і викладачі НТУ оцінювали разом зі своїми колегами з Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Це самі дві потужні наукові школи спілкуються, да, і представники цих наукових шкіл, магістри, наші кращі з кращих, працюють у режимі відеоконференції, вони можуть обмінятись новими результатами наукових досліджень, живе спілкування, воно не замінить ніякі інші можливості. Це дуже важливо в плані інтеграції вищої освіти і в плані інтеграції вищої освіти України до європейського освітянського і наукового простору. Тема магістерської роботи Івана Костюченка – вплив способів відключення групи циліндрів на паливну економічність та екологічність сучасних бензинових двигунів. Випробування відеоконференції він витримав. На плечі лягає така відповідальність, що від тебе залежить, як би сказати, так, рейтинг університету. Це стрес. Але все-таки це ідеологічне завершення всіх 5 років, які ти провчився в даному вузі. Ну, це дуже важлива практика як для тебе. В житті вона пригодиться, я вважаю. Ще як згодиться, і не тільки випускникам НТУ. Цей виш став центром кристалізації нових форм української освіти, навколо якого згуртувалися однодумці і партнери. Серед них – Львівська політехніка, Закарпатський університет, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Тобто коло наших колег розширюється, але ми співпрацюємо і з Падерборським університетом, і Віденським економічним університетом в цьому плані також. Я впевнений, що в наступному році ми розширимо це коло як на захід, так і на схід. Дуже важливо, що цей проект підтримується Радою ректорів України і Туркменістану. Вони заінтересувались такою формою співпраці. І я впевнений, що в наступному році ми розширимо коло нашої відеоконференції і захист буде магістрів і також провідних туркменських вищих навчальних закладів. Уже незабаром ми детально розповімо не лише про загальні підсумки роботи Національного транспортного університету в минулому навчальному році, а й про деякі передумови, рушійні сили і значення для України і співпраці нашого НТУ з вишами Туркменістану. Не знаю, як вам, але мені вже дуже кортить дізнатися про нові аспекти українсько-туркменської транспортної дружби. Але мусимо мати терпіння. А поки що давайте перевіримо стан справ на наших українських автошляхах. Я от нещодавно спілкувався зі страховиками, і вони кажуть, що елементарні правила та запобіжні заходи на дорогах нікому не завадять. Крадіжок краще взагалі уникнути, аніж потім шукати підстави для виникнення страхового випадку. Нагадаємо, що збитки від крадіжки вантажу під час руху транспортного засобу страховиками вже не відшкодовуються. Тому перед початком руху, після будь-якої зупинки, водієві необхідно ретельно оглянути свій транспортний засіб на предмет виявлення пошкоджень замків, пломб, тросів, тенту. Якщо, не дай Бог, заметили, що є нарушення таможенного троса, розрив, нічого не підприймати, крім того, що визвати представителів внутрішніх діл, для того, щоб вони зафіксували цей момент. Далі вже і обов'язково одразу ж сообщити об этом інциденті непосредственно асистирующую компанию, своему руководителю и в нашу страховую компанию для получения дальнейших инструкций, что непосредственно надо делать в данной ситуации. Для уникнення крадіжок при зупинках автопоїзда водіям теж необхідно дотримуватися елементарних правил, якими вони чомусь так часто нехтують. Крадуть те, що вартує дорого. У нас є така підозра, що хтось інформує, на якому автомобілі перевозиться який вантаж. І цільовим граблять, стоїть 10 автомобілів, але граблять той, якому або комп'ютерна техніка, або хімікати дуже дорогі, або косметика, або ще що. Якщо ви робите остановку непосередньо на заправках, то желательно становитися на заправці в Йолочку. Тобто, щоб машини стали таким, щоб голова следующей машини була, щоб він міг наблюдати прицеп предыдущей машини. Для чого? Це уменьшає шанс можливої кражі непосредственно заправки. Це
один из советов. Другой, лучше всего становиться таким образом, чтобы прицеп был направлен непосредственно на колонки, на камеры, потому что на всех заправках имеются камеры наблюдения. І можна зайти на заправку, посмотреть, видна ли твоя машина. На жаль, переважна більшість водіїв свої вантажівки на заправках ставлять причепом до лісу, чим дуже полегшують роботу крадіям. Особливо, коли через своїх подільників вони вже дізналися, який у причепі вантаж. А подільників у них дуже багато. На погранпереходах желательно з документами більше їх показувати. Є таможенник показати документи і... который занимается оформлением непосредственно. И, естественно, меньше говорить, ну, что ты везешь, куда везешь и зачем везешь. И второе. При досмотре машины быть более внимательным, что именно досматривают машину. Бывает, просто откроют дверь, посмотрят и закроют, а бывает и просят и кое-что и выгрузят для того, чтобы что-то посмотреть внутри. Вот здесь уже надо быть более бдительным. Бували випадки, що вантаж грабували і прямо на митницях. Але в даному випадку йдеться про можливість передачі інформації злодіям, особливо коли перевозиться побутова техніка чи комп'ютерні комплектації. Їх крадуть найчастіше, а інформація про такі вантажі для злодіїв є дуже цінною. Але неприємності можуть трапитися навіть на початку перевезення, при завантаженні. При погрузці водитель має контролювати товар, який йому грузять, на предмет цілісності його. Количество и качество. Если водителя не допускают погрузки, и он не знает, что ему там грузит, есть такие варианты, тогда водитель, будь добр, в графе 16 ЦМР укажи, что при погрузке не присутствовал, количество и качество контролировал отправитель. Тем самым ты снимешь с себя ответственность за то, что тебе непосредственно загрузили. У таких випадках керівника свого автопідприємства теж слід поставити до відома. Особливо, коли завантажується побутова техніка, продукти харчування або товари широкого вжитку. Та й при розвантаженні гав теж ловити не слід. Водитель не должен сам лично вигружати товар. На це є грузчики, на це є роботники складу, які несуть за це відповідальність. Ваша задача – прийняти груз і привезти груз. А уже погрузочні, розгрузочні роботи виконують непосредственно на складі. Іншими словами, перевізникам і водіям слід посилити контроль за збереженням вантажів і добре вивчити інструкції, які включені до страхових договорів. Адже через елементарну необачність водія автопоїзд можуть обікрасти, а через нехтування інструкціями страховий випадок може й не настати. Як мовиться, відгадайте з трьох разів, чиїми тоді будуть збитки. Ну, а перед тим, як з вами попрощатися, я пропоную ще одну коротеньку новину. Наші партнери з видавничого дому «Україна Бізнес» цими днями презентували щорічний проект «Королева фінансових послуг». Ось як побачив це дійство оператор нашої телепередачі. Без коментарів. Сподіваюся, вам сподобалося. А тим часом наш ефірний час добігає кінця, і я змушений з вами попрощатися до наступної суботи. Нагадую адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.3dabiasmapitvor.com, поштова ж адреса Київ-0410, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, бувайте здорові! Я буду рада.